сьогодні всім глядачам 21-го в ефірі програма «Спорт про». І цього тижня я запрошую вас познайомитися із спелеогуртком, де вивчають елементи скалолазання та спортивного туризму. Як це відбувається? Ходімо знайомитися. Пані Лесю, розкажіть нам, будь ласка, трішки про історію розвитку взагалі спелеотуризму на Закарпатті, тому що знаю, що вона вагома, цікава і має успіхи. Спелеогічний гурток «Падіюні» був організований у лютому 1988 року. І з цього часу цей гурток діє у «Падіюні». Пізніше керівником гуртка була я на початку, потім вже випускники гуртка приєднувались і теж вели заняття у «Падіюні». І колись це була потужна в нас така секція. Зараз, на жаль, із спелеологів знову залишилась тільки я одна. Так, за цей час нами досліджено багато печер Закарпаття. Зараз на Закарпатті відомо біля 60 печер. Нами виданий кадастр печер Закарпаття. Розкажіть трішечки про підготовку, тому що ми бачимо тут таку спеціальну стіну. В чому особливості і з чого складається підготовка? Печери Закарпаття не дуже великі, але вони в спортивному плані складні. Тому потрібно мати хорошу фізичну підготовку і технічну теж. Саме для цього в нас по гранду розвиток спелеотуризму в Карпатах був побудований цей стенд скалолазний. Він зроблений з нависаннями, щоб можна було вішати траси СРТ і щоб дітки могли готуватися саме до відвідання вертикальних печер. На жаль, на Закарпатті є тільки одна вертикальна печера, яка потребує спеціального спорядження – це печера «Дружба» в Тячівському районі. Печери по своїй будові дуже складні. І темрява тим більше ускладнює це відвідання печер, тому потрібно мати хорошу скалолазну підготовку. Стіни печери глиністі, вологі, і велике значення має заняття саме скалолазанням. Зимою і восени ми займаємося холодну погоду тут у Падіюні, а літом, весною ми виходимо в Оноківці на скелю або їздимо десь по Закарпатті і проводимо скалолазну підготовку саме на скелях. От розкажіть трішки про цю скалолазну підготовку. А з чого вона складається, такий ваш режим тренування? Тому що бачимо, що і спорядження в діток є. Режим спланування. Дітки приходять, роблять спочатку розмінку. І потім вже відповідно до завдань, які вони ставлять перед собою, або в залежності від теми заняття, вони займаються певною діяльністю. Це, по-перше, лазання траверсу на стенді, лазання різноманітних маршрутів. Наприклад, у нас були змагання по скалолазанню, і в нас залишилися відмічені різні маршрути по бальній системі. Вони видумовують собі самі маршрути. Якщо вже хтось дуже серйозно займається скалолазанням, то він лазить з нижньою страховкою уже двійками. Там вже вимагає спеціальної підготовки. Крім того, дітки вчаться робити різноманітні елементи пішохідного туризму. Це йде страхування, наведення дюльфера, навісні переправи, крутопохилі переправи та інше. Мотузки на стенді висять це саме елементи траси СРТ, тобто мотузкової техніки. Ця техніка зараз сама прогресивна для відвідування вертикальних печер. І саме тут вони можуть навішані ці траси і вони можуть діти лазити. Крім того, в нас висить сіточка, в нас висіла спелеодрабинка, але тимчасово ми її поміняли на сіточку, і вони можуть досконалювати навички своєї лазання на цій сіточці зараз поки що. Знаю, що у ваших вихованців є й певні успіхи, тому що без змагань не відбувається, зокрема і у вас також. Розкажіть трошки нам про це. На жаль, останнім часом ми на змагання, чесно кажучи, по спелеотехніці не їздимо, дитячі тим більше вони не проводяться. І в зв'язку з пандемією та війною зараз взагалі дуже мало їздиться на змаганнях. Раніше в нас були і командна перші місця на змаганнях на чемпіонатах України по спелеотехніці, і особисті чемпіони України по спелеотехніці, але, на жаль, це було досить давно. Крім того, в нас є світовий рекордсмен Владик Курта, який поставив світовий рекорд, він зареєстрований як рекорд України по підйому на схоплюючих пристроях на дистанції 30 метрів. І зараз, по ідеї, це є світовий рекорд.
А чи потрібно якесь спеціальне спорядження для того, аби долучитися до вашого гуртка, чи для початку достатньо простої спортивної форми? На початку достатньо мати хорошу підготовку, хоча можна її тут підтягнути. Дуже добре дітки лазять, якщо вони займаються танцями, гімнастикою. Вони тоді виносливі, гнучки, їм набагато краще піддається і основи скалолазання. З собою потрібно мати тільки зручний одяг, зручне взуття для початку. Інше спорядження ми даємо. У нас є страхувальні пристрої, системи, карабіни, комплекти СРТ, тому поки дітям нічого не потрібно. Якщо вони починають займатися більш серйозно, тоді вже вони собі купляють шкільні туфельки і своє спорядження. Спорядження для скалолазання, страхувальна система з високим поясом зручним, страховка для скалолазання грі-грі, карабіни, ну і тут відтяжки, щоб лазити з нижньою страховкою. Ну, потрібна ще мотузка, для скалолазання краще динамічна мотузка, ну, на жаль, ми вибирати не можемо, у нас іде полуостатика, полудинаміка. А другий комплект СРТ, він більш складний, складається з страхувальної системи, дельти, в неї вщовкнені лонжа, уси, карабін, це жумар для підйому по мотузці, кроль для підйому по мотузці і спусковий пристрій, це стопер у нас. Ну, може бути і на інший спусковий пристрій. Так само для страхування на скелі може бути проста вісімка. Це ми побачили мінімальний такий набір, який потрібен на тренуваннях. А якщо ми виходимо, так би мовити, в поле, що ще має при собі мати дитина? Якщо ми їдемо в якусь певну експедицію, то зрозуміло, потрібне загальнотуристичне спорядження, намети, рюкзаки, спальники, теплі речі, зручне трекінгове взуття і так далі. І потрібне спорядження для печер. Це потрібно під комбезник, теплі речі під низ, тому що в печерах холодно. Температура в нас стабільна плюс 7, плюс 8 градусів, але все одно там дуже висока вологість, тому там холодно. Потрібно комбінзон, тобто одяг, який одягається на теплий одяг зверху, резинові чоботи бажано із хорошою такою підошвою, яка тримає. Теплі трекінгові носочки треба, шкарпетки, потрібна каска, тому щоб оберігати голову, і ліхтарик. Бажано мати основне світло і запасне світло, два ліхтарики і рукавички. Як давно займаєтеся в цьому гуртку і що вам тут найбільше подобається? Ну, займаюся я вже більше 4 років. Найбільше мені подобається, напевно, атмосфера. Тут багато дітей, здружилися з багато з ким. В пішохідному туризмі взагалом дуже потрібно багато навичок, орієнтування, навички скелелазіння також потрібні, тому що тут розвивається тіло, сильно тіло і розум, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Це дуже знадобилося. Ну, я займаюся вже близько року і ну, це дуже цікавий гурток. Ми ходимо в походи, ми лазимо по скелям. Ну, зазвичай ну, цікаво на стенді також займатися. Ми можемо придумувати маршрути, у нас є СРТ. Є тут система банани, ми можемо лазити. Ну, щодо складного, можна сказати, ну, наприклад, може хтось придумати складний маршрут, його треба буде часу, щоб на нього, ну, щоб пролізти цей маршрут, але це можливо. Насамперед, перед тим, як лазити якийсь маршрут, потрібно знати лазити траверс, це як базове щось вміння таке. А так, щоб пролізти якийсь маршрут, це треба просто час, можна додатково займатися фізичними вправами, там, наприклад, відтискання, ну, але це вже кожному по-своєму. Головне, ну, чим більше практики в цьому спорті, тим буде краще. Я займаюся ним приблизно 8 років. Ну, цей спорт проявив мені любов до гір, до скель, до печер, до природи в цілому. Зараз уже я сюди ну, набагато менше ходжу через роботу і так далі, але ну, із людьми, з якими ми починали займатися, ми дотепер ходимо там в гори на лижах, на скелі полазити, на фестивалі різні.
І, в принципі, я дуже вдячний цьому залу. А якби ви комусь рекомендували прийти займатися скелелазанням, спелеотуризмом, певними іншими відгалуженнями, чому би ви рекомендували прийти? Ну, тут ви зможете ближче познайомитись із такими чудовими видами спорту, як, ну, самперед скелелазання. Далі, зачасту ми, оскільки ходимо в походи в гори, на лижі, в гори, велотуризм, спортивний туризм, ну, багато різних цікавих варіантів провести свій вільний час. Олена, ми тут бачили певні мікрозмагання, які йдуть всередині гуртка, діти в'язали вузли. Що це таке і чим така навичка корисна вихованцям? Ну, насправді це змагання, котрі у нас традиційні, це зараз відкрита першість падіюну з в'язання туристичних вузлів. Ця першість якраз у нас впродовж цього тижня відбувається, і мета, аби діти навчилися, по-перше, в'язати туристичні вузли, по-друге, правильно їх в'язати, і по-третє, якнайшвидше. Тобто, хто за хвилину зав'яже найбільшу кількість правильно вузлів, той буде переможцем. Для чого потрібно знати вузли? Ну, в першу чергу, це для того, аби вміти кріпити мотузку на рельєфі, на опорі або до себе, до системи. Бачимо, тут у дітей дуже різнопланове тренування, тому що це йде і на стінці, і на мотузках, і в'язання вузлів. От з чого, як правило, воно складається і чим корисні такі різнопланові тренування для дітей, для вихованців? Ну, в першу чергу, різнопланові тренування для них цікаві. Тому що вони дуже швидко звикають до одноманітності. Що би ми не вигадували, якщо це буде часто повторюватися, воно їм приїсться і припинить бути цікавим. Тому ми стараємося якось урізноманітнювати, привносити якісь змагальні елементи, аби їх зацікавити. Ну, це елементи скелелазіння, елементи спортивного туризму і елементи спелеотуризму. Щодо чого відноситься, тепер трошки детальніше. Як дівчинка лізла по мотузці вверх за допомогою системи Кроль-Жумар, а потім спускалася на решітці, це спелеотехніка. Якщо ми бачимо, що діти просто лазять по спелеостінці без страховки, це елемент скелелазіння. Але він присутній в усіх напрямках туризму. Тому всі дітки у нас намагаємося, аби розвивали цю навичку, тому що ми маємо можливість її тут розвивати. Якщо дитинка лізе по скелі і спускається далі зі страховкою, спускається на вісімці, це елемент спортивного туризму. Це спуск по вертикальних перилах способом дюльфер. Ну і так само дітки в'язали вузли, це, як я казала, також елемент спортивного туризму, навичка, котра необхідна за кожним напрямком гуртка з цього профілю. Якщо хтось зацікавиться, власне, цими заняттями і спортивним туризмом, і, власне, спелеотуризмом, і взагалі захоче долучитися до подіюнівців, як це зробити і чому би ви рекомендували це зробити і чим це буде корисно дітям? Дивіться, хто хоче займатися в гуртках подіюну, це найпотужніший взагалі заклад позашкільного освіти в нашій області. Ви можете дивитися на нашому сайті, переходити за посиланнями, обирати гурток, котрий вам до вподоби, або приходьте до подіюну, завітайте, оберіть, подивіться, що вам буде до вподоби, зайдіть, спробуйте. І я думаю, тут кожна дитина може обрати заняття собі до вподоби. Чому ми закликаємо займатися спортивним туризмом? По-перше, тому що це кльово, це здоров'я, це спорт, це свіже повітря і це велика кількість нових друзів і позитивних емоцій. З якого віку ви б рекомендували привезти сюди дитину і чи потрібні якісь попередні, можливо, навички для дітей?
Ну, краще займатися дітям з 11 років, тому що більш молодші, по-перше, їм потрібно більше уваги. Це трошки неможливо, тому що в нас вимоги є по кількості людей у групі. Це раз. І, по-друге, вони трошки перегорають. Вони не можуть робити це, що старші діти. І вони, коли вже підростають, їм це вже перестає подобатись, вони знаходять собі заняття більш якесь там для них цікаве. Тому я рекомендую з 11 років, і в нас вже займаються потім і студенти, і вже і дорослі їздять, потім вже сім'ями знають до нас приєднуватися у походи, в наші поїздки. Ну і на сам кінець, якщо хтось захоче до вас приєднатися, долучитися, як це зробити, як вас знайти, тому що я думаю, що охочі будуть. В зимовий період ми займаємося у Подіюні, можна підходити вівторок, середа, четвер, п'ятниця, 16:30 у зал дзюдо, прийти спробувати лазити, якщо дітям сподобається, тоді вони можуть продовжувати займатися, приєднуватись до нас. Що ж, цього разу ми розповідали вам про спелеотуризм, про скалолазання, про спортивний туризм, як ним займаються у Подіюні, та запрошуємо вас долучатися до них і займатися цим активним видом спорту. Наступного тижня будуть нові види, а до того підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм, а в Ютубі покладіть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.